7 на годинниках. Ми розпочинаємо новий інформаційний день. У студії з вами Тетяна Будь. Вогонь, яким була охоплена ця студія всього кілька годин тому, не завадив нам сьогодні таки вийти в ефір, аби виконувати свою роботу, інформувати глядачів про всі найважливіші події в Україні та в світі. І попри все, відновити мовлення нам вдалося. Навіть у напівзнищенні студії ми зможемо розповідати нашим глядачам про те, що є дійсно важливим у цей непростий час. І зараз ми хочемо нагадати вам про події останніх годин, аби всі зрозуміли, з чим нам довелося стикнутися і до яких наслідків могли призвести дії справжніх злочинців, яких, ми сподіваємося, врешті-решт знайдуть і покарають. Отже, напередодні невідомі намагалися знищити інформаційне мовлення телеканалу «Інтер». Все почалося із наметів та палаючих шин. Напад на канал стався приблизно пів на п'яту вечора. На тепер одна наша колега в лікарні. І ще два десятки співробітників телеканалу звернулися по допомогу до медиків. Загалом у вогняній пасті опинилося півсотні людей. Виходи були заблоковані. Жертв вдалося уникнути лише дивом. Люди задихалися та кликали на допомогу. І ось такі наслідки так званого мирного пікету. Была скримешная просто темнота от задымления страшнейшего. Было очень тяжело дышать, и мы просто нащупали дверь, как бы впереди Виталик бежал, и мы нащупали дверь, просто и все выбежали. Только наряд нас спасло. Темно, дым, и выедаю очи. Как бы дверь была зачинена, край. Сидели на корточках, потому что дышать было практически нечего. Рубашками там чем-то закрывали рот, но были какие-то моменты, когда мы могли вздохнуть воздухом. Під час евакуації постраждала наша колега, журналістка-подробиця Олена Зоріна. В неї травма хребта. Зараз їй надають всю необхідну допомогу в лікарні. Олена не втрачає оптимізму і переказує вітання, і ми бажаємо їй швидкого одужання. Затриманих під час так званого мирного пікету вже відпустили. Жодному не оголосили про підозру. Наші колеги, які працювали в той жахливий день, вказують на те, що напад ретельно готували. Але його можна було уникнути. Магда Кривов'яз розкаже більше. Пікет – так назвав все, що відбувалося з інформаційною службою «Інтера» Арсен Аваков. Міністр внутрішніх справ заявив – організатори акції «Ексбійці 30-ї бригади ЗСУ». Поліція затримала шістьох. Держите! А ну, стоять! Я вам показував посвідчення, нічого не робити. Патрульні чатували під каналом весь день, розповідає шеф-редактор програми «Подробиці тижня». Лариса Задорожна з самого ранку була на роботі. Каже, уникнути пожежі було цілком реально. Навіть під час так званої мирної акції поліцейські були біля будівлі телеканалу. З самого утра около офісу наших новостей дежурили кілька поліцейських. От з самого утра я прийшла дуже рано. Вони сиділи около входу. Як? При дежурстве полицейских смогли в здание прорваться 20 человек. Но тут самое интересное другое. Полицейские ушли от здания за 15 минут до нападения. Я никого не обвиняю, я просто констатирую факт. Підпал був ретельно спланований, розповідає випусковий редактор Дмитро Литвин. Він саме готував випуск, коли до будівлі увірвалися люди у масках. Підготовленість цього всього була видна не тільки тут, собственно, але і в той інформаційній кампанії, яка мгновенно розвернулася в Фейсбуці, в соцсетях, на деяких сайтах, коли стали говорити, що це всього лише акція протесту, на яку хтось напав, і в результаті димова шашка некая залетіла в здання і почався пожар. Це абсолютно неправда. Тут було кілька груп нападаючих, одна група одразу заблокувала центральне выход. Другая группа как-то проникла в здание. Как еще пока неизвестно, но им удалось создать в здании несколько очагов возгорания. Пізніше під час огляду на місці подій виявили предмет, схожий на міну. Та поліцейські кажуть, вона не бойова. І стаття, за якою розглядають справу, хуліганство є умисне знищення майна. Відкрите кримінальне провадження, проводиться досудове розслідування. На теперішній час більше я вам нічого не можу сказати. Що з міною, яка лежала біля входу? Що це за ситуація? Вона вилучена і направлена на експертизу. Це бойова міна? Ні. Ні, це не було. Звідки вогонь? Хто ці люди? Зараз встановлюються особи, які були затримані. Скільки затримано? 6 осіб. Вночі стало відомо, усі затримані проходять як свідки. І їх вже відпустили додому. Тож чекаємо, коли Міністерство внутрішніх справ виконує свою роботу та таки затримує організаторів та виконавців підпалу, внаслідок якого могли бути жертви. Магда Кривов'яз, новини, телеканал «Інтер».
Ну і ось предмети, які були знайдені вже після того, як поліція провела нібито всі необхідні, на їхню думку, слідчі дії. Ось в цих касках нападники вдерлися в приміщення телеканалу після того, як деякі працівники намагалися чинити спротив проти людей, використали ось це. Сльозогінний газ ТЕРН-4, таким користуються працівники МВС. Ну і ось запальничка, ймовірно, саме нею підпалили цю студію. Запальничку разом із балончиком знайшли вже після того, як поліція поїхала. Напевно, правоохоронці не помітили цих речей через густий дим. Ну, але ми готові надати всі ці докази, аби допомогти об'єктивному і неупередженому розслідуванню. Збитків на сотні тисяч гривень завдали вандали під час нападу. Вогні знищені комп'ютери та телевізійна техніка. Деякі приміщення вигоріли вщент. Як виглядав офіс нашого телеканалу після атаки? Дивіться далі. Ось це от ресепшн, і тут був один із очагів розгорання. Здесь же якраз нас з Вадимом Ревуном скрутили, бросили на землю, отобрали камеру. Давайте пройдем дальше. Сейчас мы поднимаемся на второй этаж. Там тоже было несколько очагов возгорания. На втором этаже у нас находится, ну или находилась студия, находился ньюзрум или журналистская по-другому, там, где репортеры пишут свои тексты, а также международная редакция, редакция международных новостей. Вот мы видели с Вадимом, как сюда забегали поджигатели, и через минуту после того, как они отсюда вышли, здесь все запылало. Боже, какой ужас. Это наши студийные камеры. То есть они все в копоте, я не знаю, дальше уже техники оценят. Максим, что ты можешь сказать? Ну, она подплавилась, конечно, но будем уже смотреть, когда включат свет. Надеюсь, что оптика не пострадала. Это очень дорогостоящая аппаратура, да, как я понимаю? Это очень дорогостоящая аппаратура. Так, ну вот студия. Ну вот в нормальном относительно состоянии сейчас, конечно. Можем пройти сюда, здесь мало забежали наши света. Уважаемые в масках. То есть вот сюда проникли злоумышленники, одна из группы поджигателей, их было несколько. И один из первых очагов, если не самый первый очаг возгорания, был. Они залили в этом месте. Керосином. Сожгли. Говорю, здесь, ну, то, что мне рассказали, здесь они забрались на второй этаж и облили керосином полностью весь балкон и подожгли. Поэтому вот пламя было приблизительно вот в этой точке. Сгорела наша аппаратура. Звуковая здесь находилась. Это так называемая монтажки. То есть здесь монтируются сюжеты. Ну, вот видите, насколько. И вот эта монтажка. Пострадала. Тяжелая и бессонная ночь. Вот сейчас просто будем разбираться, как нам дальше работать и что у нас пострадало, что уцелело. Безвізовий режим для українців сьогодні обговорить Європарламент. В Комітеті з громадянських свобод, юстиції та внутрішніх справ з доповіді виступить болгарська євродепутатка Марія Габріель. Голосування питання поки що не передбачається, його запланували на третій розгляд, що може відбутися наприкінці вересня. Я нагадаю, що минулого тижня посол ЄС в Україні Ян Томбінський заявив, що остання вимога до Києва для отримання безвізового режиму – це запуск повноцінної системи електронного декларування доходів чиновників. Чиновників із 1 вересня система запрацювала. Черговий інформаційний випуск о 8:00, тож зустрінемось.